Я Гільчук Вадим, я з Чернівецької області, з села Біла, ветеран Державної прикордонної служби. Свій військовий шлях почав тут, в Чернівцях, в 31-му прикордонному загоні. Попав на війну 2 лютого і вже 19 лютого отримав поранення. Так вийшло, що ми з хлопцями, 8 чоловік, зібралися і сказали, хто куди першого куди пошлють, туди і всі йдуть. Один за всіх і всі за одного. І так вийшло, що перший попав в Бахмут, перший бій. Мої побратими двоє загинули. Я так і не отримав ніяких поранень. Далі вже зі службою 19 лютого. Так, вийшло, що ми виходили на позиції, і ми знали, де знаходяться кацапи, де знаходяться москалі, десь було 50 метрів. З нашої сторони стріляли арта і мінометки, і так же само з їхньої сторони, а ми були в центрі подій. На день народження, 19 лютого, десь годині 9, це почали перестрілюватися з ними, і десь після години бою підбило міною прямо. Ну, ми коли виходили на позиції, в принципі, розуміли, що може статися. Ми або будемо 300 поранені, або вже якби звідти не повернемось зовсім. Тому це вже усвідомлено було на позиціях. Саме важче для мене було це сказати рідним, сказати близьким ось це все. Для нас це нова історія. Нова мета та новий шлях до неї. Нові ми. Ця історія не для кожного, але кожен з нас вже тут. Ця історія про нас, про наш шлях до пустелі Невада і назад. Українські ветерани і військові вперше на змаганнях повітряних сил США. Професійно спортом не займався, але ось на любительському рівні. Я тоді якраз МСЕК проходив, коли мені друг подзвонив і каже, ти пройшов якби відбірковий, ти будеш їхати в Лас-Вегасі. А збираються самі ветерани. Ветерани з нашої сторони, ветерани збиралися з повітряних сил США, з морпіхів. Це настільки велика підтримка з кожної сторони була. Наша підтримка їм, їхня підтримка нас. І це дуже допомагало. І ось це найбільше круто. Це було 9 змагань. Я виступав, це пауерліфтинг, волейбол сидячи, стрільба з лука і веслування. З 4 видів спорту я отримав 3 медалі. Зараз в пріоритеті залучатися до всього, до чого можна залучатися, ветеранський спорт, якісь ветеранські події, заходи, ось це все для того, щоб розвивати це все. Тому що будуть інші ветерани, ті, хто повертаються з госпіталя, і їм треба допомоги у якійсь реабілітації.